Вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне, що перевозить пасажирів, наразі курсує тричі на тиждень, і то не завжди, оскільки потребує капітального ремонту. І для цього потрібно близько 100 мільйонів гривень. Представники залізниці звернулися до обласної ради за допомогою, але взяти її на баланс вони не можуть, тому порадили інший варіант. За інформацією дистанції колії Сарненської, яка обслуговує ту дільницю, необхідно щонайменше 20,5 мільйонів гривень для капітального ремонту колійного господарства на матеріали верхньої будови колії. Це без оплати праці, я звертаю увагу, лише на матеріали. Також просили перевести до закладів Рівненської обласної ради Березнівський ліцей-інтернат спортивного профілю, адже зараз стоїть питання про його закриття, тому що немає фінансування. Комісія знайшла компромісне рішення, та аби не закривати його, запропонували стати філіалом Костопільського інтернату фізичної культури та спорту. В Україні є таких 23 спеціалізованих заклади спортивного профілю, і лише один наш Березнівський фінансується з районного бюджету. У нас стало питання про те, що ми його, мабуть, скоріше всього мусимо закривати, оскільки у нас немає можливості його фінансувати. На сьогоднішній день він фінансується із нашої дотації, яка має йти на заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Четвертий рік всеукраїнський освітній проект «Відкриває Україну» збирає школярів з усіх куточків країни. Задля розвитку молоді та школярів організатори звернулись до депутатів за допомогою в організації проекту на Рівненщині та попросили не фінансової, а предметної допомоги. Звертаємося про можливість надання предметної підтримки, зокрема по організації півфіналу, тобто відбіркового етапу кращої команди, яка буде представляти ваш район на всеукраїнському з'їзді. Що таке півфінал? Півфінал, в своїй суті, це є фестиваль. Державна аудиторська служба проводила перевірку Костопільського ліцею-інтернату фізичної культури і спорту та знайшли деякі порушення. Та, як виявилось, у ході комісії вони були спричинені контрактом, що був затверджений обласною радою. Надалі планують їх переглянути, аби уникнути схожих випадків. Одне з таких порушень, яке було, це виплачувалася матеріальна допомога на оздоровлення у 2018 році та грошова винагорода за підсумками роботи за рік директору ліцею колишньому у розмірі не посадового окладу, а в розмірі середньої заробітної плати. Також розглянули питання щодо оголошення на Рівненщині року Степана Бандери та організації українських націоналістів і затвердили штатні розписи комунальних закладів області. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин.